Україна звучить. Не просто шумить лісами чи шелестить травами, вона співає тисячами голосів. Щоранку над полями підіймаються невидимі музиканти, у нічних лісах лунають глухі поклики, а над річками розгортаються справжні звукові вистави. І найцікавіше те, що більшість людей навіть не здогадується, хто саме створює ці звуки. Серед птахів України є маленький співак, який може виконувати сотні різних мелодій за одну ніч. Є птах, якого люди чують роками, але майже ніколи не бачать. Є нічний мисливець, чий голос звучить так дивно, що колись його вважали голосом духів. Деякі з цих птахів здатні запам'ятовувати сотні місць схованок. Інші можуть літати тисячі кілометрів через континенти, а один із них будує гнізда прямо в стрімких піщаних стінах, утворюючи цілі колонії. І коли починаєш уважно слухати, розумієш одну річ – світ птахів навколо нас набагато дивовижніший, ніж здається. Сьогодні ми послухаємо голоси птахів, а також трошечки про кожного птаха України. Цікаво? Підписався? Для мене це велика вдячність від вас. А тепер перейдемо до цікавенького. Соловейко. У теплі весняні ночі, коли темрява огортає ліси і сади, раптом починає звучати голос, який багато людей називають найкрасивішим у Європі. Його спів настільки гучний і складний, що здається, ніби десь у кущах сховався цілий оркестр. Це Соловейко. Давайте послухаємо 30-секундну аудіодоріжку та насолодимось звуками птахів. Попри легендарний голос, цей птах виглядає дуже скромно. Маленьке буре тіло, непомітне оперення і звичайна зовнішність, яка майже не привертає уваги. Саме тому багато людей роками слухають солов'я і навіть не знають, як він виглядає. Його спів складається з десятків різних звукових елементів. Орнітологи нараховували понад 200 варіацій мелодій у репертуарі одного птаха. Кожна пісня складається з трелей, свистів, клацань і протяжних нот, які звучать як справжня імпровізація. Солов'ї часто співають вночі. У темряві звук поширюється далі, і самець таким чином заявляє про свою територію на всю округу. Тихими ночами його голос може лунати на відстані кількох кілометрів. Ще одна цікава деталь – солов'ї постійно вдосконалюють свій спів. Молоді птахи вчаться, слухаючи старших, і з кожним роком їхній репертуар стає складнішим. Про солов'їв є окреме відео на каналі, тому вставляю підказочку, про них варто послухати більше. Соловейко став символом співу в українській культурі. Маленький, майже непомітний птах, чий голос здатен заповнити цілий ліс. Деркач. У літніх луках України є звук, який неможливо переплутати з жодним іншим. Він нагадує скрип старого механізму або різке клацання дерев'яних дощечок. Це голос деркача. Його спів звучить так гучно, що в тиху ніч його можна почути більш ніж за кілометр. І водночас сам птах залишається майже невидимим. Деркач більшу частину життя проводить у густій траві. Він рідко підіймається у повітря і набагато частіше просто бігає між стеблами. Через це люди роками можуть чути його голос і жодного разу не побачити самого птаха. Його дивовижний звук виникає завдяки особливій будові голосового апарату. Коли деркач співає, здається, ніби дві сухі гілки постійно труться одна об одну. Іноді самець може повторювати цей звук сотні разів поспіль, майже без пауз. Ще більш вражає його міграція. Птах, який здається незграбним і майже не літає над полем, щороку долає тисячі кілометрів і летить аж до Африки. Це означає, що тихий літній луг насправді приховує
справжнього мандрівника, здатного перетинати цілі континенти. Вивільга. У розпал літа серед густого зеленого листя раптом лунає звук, який нагадує коротку мелодію флейти. Чисту, трохи сумну і дуже мелодійну. Це голос вивільги. Самець цього птаха має яскраво-жовте оперення з чорними крилами. На тлі зелених крон він виглядає майже тропічно, ніби прилетів із джунглів. Попри такий яскравий вигляд, знайти вивільгу дуже складно. Вона майже весь час тримається високо у верхівках дерев і рухається серед листя дуже обережно. Її спів звучить як короткі флейтові ноти. Цей звук легко впізнати, навіть якщо птаха не видно. Вивільги будують дуже незвичайні гнізда. Вони плетуть їх між тонкими гілками так, що гніздо буквально висить у повітрі, нагадуючи маленьку підвищену чашу. Ще одна цікава риса – їхній раціон. Вивільги полюють на великих комах, а також із задоволенням їдять солодкі ягоди. Іноді здається, що ліс наповнений їхнім співом, але самого птаха ніхто не бачить. І саме ця загадковість робить вивільгу одним із найцікавіших мешканців наших лісів. Невеличка пауза між пташиними історіями на подяку тим, хто підтримує цей канал донатами на Монобанку. На цей раз це два анонімних котика – Василь Щербатюк, Володимир Лазарєв, Архип Савчук та Світлана Давиденко. Неймовірно вдячна і, сподіваюсь, нікого не забула. Саме завдяки вам з'являються нові відео про природу і нові факти, які ми разом відкриваємо. Але хочу закликати допомагати безпритульним тваринкам. Можете вибрати волонтерів, які займаються лікуванням та порятунком тваринок, і донатити їм. Чи обрати зі списку «Кому допомагаю я» – посилання у описі. Хочеться, щоб світ був крапельку добрішим, щоб у нас в країні не було проблем зі знедоленими тваринками. Я думаю, ви зрозуміли мій посил. І дуже вам дякую. Давайте далі насолоджуватись піснями птахів. Жайворонок. На відкритих степах і полях України є птах, чий спів буквально падає з неба. Жайворонок підіймається високо над землею і починає довгу мелодію, яка може тривати кілька хвилин без перерви. Іноді він підіймається настільки високо, що його майже неможливо побачити. У небі залишається лише маленька точка, а спів продовжує звучати зверху. Його мелодія складається з безлічі швидких нот, які зливаються у безперервний потік звуку. Цікаво, що жайворонки можуть зависати у повітрі, швидко рухаючи крилами, і співати прямо під час польоту. Коли спів закінчується, птах різко складає крила і стрімко падає вниз, повертаючись у траву. Через це багато людей спочатку чують голоси з неба, а тільки потім розуміють, що десь там, майже невидимий, співає маленький польовий музикант. Одут. Одут виглядає так, ніби його створили спеціально, щоб він виділявся серед усіх птахів. На голові у нього великий чубчик, який розкривається віялом. Коли птах збуджений або приземляється, його голос звучить як глухий повторювальний сигнал. Цей звук добре розноситься відкритими просторами і може чутися дуже далеко.
Я буду вставляти підказочки на відео, які є на каналі. Там дуже цікава інформація, та її набагато більше. Одуди проводять багато часу на землі. Вони повільно ходять по траві і довгим вигнутим дзьобом дістають із ґрунту комах, личинок і навіть дрібних ящерок. Але найцікавіше відбувається біля їхніх гнізд. Пташенята одуда мають один із найдивніших способів захисту у світі птахів. Вони можуть виділяти дуже різку рідину з неприємним запахом, яка відлякує хижаків. Крім того, пташенята здатні цілитися цією рідиною прямо у ворога, а дорослі птахи іноді шиплять, видаючи звук, схожий на змію. Через такі особливості гнізда одудів часто залишаються недоторканими. Тому раджу перейти по підказочці і подивитися про цих неймовірних птахів більше. Дрізд чорний. Чорний дрізд став одним із найуспішніших птахів, які могли пристосуватися до життя поруч із людьми. Колись він жив переважно в лісах, але зараз його можна почути майже в кожному міському парку. Його спів звучить м'яко і мелодійно. Птах виконує короткі музичні фрази з паузами, ніби обдумує наступну ноту. Але дрозди відомі не тільки співом. Вони мають дуже цікаву поведінку під час пошуку їжі. Птахи часто нахиляють голову набік і буквально слухають землю. Вони можуть вловлювати рух дощових черв'яків під поверхнею ґрунту. Після цього дрізд швидко витягує здобич одним точним рухом. Ще одна особливість – пам'ять територій. Дрозди дуже добре запам'ятовують свої ділянки і можуть роками повертатися в одні й ті самі місця. А молоді птахи іноді вчаться співу, слухаючи сусідів. Тому у різних районах можуть виникати навіть локальні стилі співу дроздів. Підказочка на відео тут. Синиця блакитна. Блакитна синиця – один із найменших, але водночас найактивніших птахів наших садів і парків. Знову-таки підказочка на окреме відео зверху. Вона постійно рухається, стрибає по гілках і перевертається вниз головою, досліджуючи кору дерев у пошуках комах. Ці птахи мають надзвичайно швидкий обмін речовин. За день синиця може з'їсти їжі майже стільки ж, скільки важить сама. Через це взимку вони дуже залежні від доступної їжі і часто прилітають до годівниць. Синиці відомі своєю кмітливістю. У Європі спостерігали випадки, коли вони навчилися відкривати кришки пляшок із молоком, щоб дістатися до вершків. Вони також мають складну систему звуків для спілкування. У їхньому словнику є десятки різних сигналів для попередження про небезпеку. Деякі з них навіть повідомляють, який саме хижак наближається. Сойка. Сойка – справжній стратег лісу. Ці птахи відомі своєю неймовірною пам'яттю. Восени вони збирають жолуді і ховають їх у сотнях різних місць. Іноді одна сойка може зробити кілька тисяч схованок. Більшість із них вона знаходить навіть через кілька місяців. Частину запасів птахи все ж забувають, і з цих жолудів виростають нові дуби. Фактично, сойки є одним із головних лісників у природі. Крім того, вони дуже обережні. Якщо сойка бачить хижака або людину, вона може підняти гучну тривогу, попереджаючи інших мешканців лісу. Її голос різкий і добре чутний на великій відстані. А ще сойки можуть імітувати звуки інших птахів, іноді навіть крики яструбів. Дрімлюга. Коли теплий літній вечір повільно переходить у ніч, у лісі раптом з'являється дивний звук.
Він рівномірний, трохи глухий і нагадує тихе бурчання далекого моторчика. Цей звук може тривати хвилинами, майже не перериваючись, створюючи відчуття, ніби сам ліс почав тихо вібрувати. Так співає дрімлюга – один із найзагадковіших птахів української природи. Побачити його значно складніше, ніж почути. Вдень дрімлюга сидить нерухомо на гілці або просто на землі, і його оперення настільки точно повторює кольори кори та сухого листя, що птах буквально зливається з довкіллям. Людина може пройти за кілька метрів і навіть не помітити його. Активним дрімлюга стає тільки після заходу сонця. У сутінках він починає полювати на комах, літаючи майже безшумно між деревами. Його рід відкривається настільки широко, що виглядає непропорційно для такого птаха. Завдяки цьому він може ловити метеликів, жуків і нічних комах просто у польоті. Навколо дзьоба ростуть жорсткі щетинки, які працюють як маленька сітка. Вони допомагають спрямовувати здобич прямо у рід під час швидкого польоту. І ще одна цікава деталь – дрімлюги майже не будують гнізд. Самка просто відкладає яйця прямо на землю серед листя, де їх чудово маскує забарвлення. Через свою нічну активність і дивний голос цей птах у давнину породжував безліч легенд. Люди часто чули його звук у темному лісі, але майже ніколи не бачили самого птаха. Пугач. Глибокої ночі, коли ліс уже майже повністю затих, раптом лунає низький і дуже глухий звук. Він повільний, потужний і ніби віддається луною між деревами. Це голос пугача, найбільшої сови Європи. Його поклик настільки глибокий, що в тиху ніч його можна почути на кілька кілометрів. Через цей звук пугач століттями викликав у людей особливе відчуття – суміш поваги і легкого страху. І не дарма. Це один із найпотужніших нічних хижаків нашого континенту. Розмах крил пугача може перевищувати 1,5 метра, а його сильні лапи здатні утримувати досить велику здобич. Політ цієї сови майже безшумний. Краї її пір'я мають особливу структуру, яка приглушує шум повітря. Завдяки цьому пугач може підлетіти до здобичі абсолютно тихо. Його очі величезні і дуже чутливі до світла. Навіть слабкого місячного сяйва вистачає, щоб помітити рух на землі. Ще вражає його слух. Пугач може точно визначити місце, де шарудить миша під травою, навіть якщо саму тварину не видно. І коли цей великий птах тихо злітає з гілки в нічне повітря, здобич зазвичай уже не має шансів. Бджолоїдка. Улітку над річковими берегами або відкритими схилами іноді можна побачити яскравих птахів, які стрімко літають у повітрі, роблячи різкі повороти. У сонячному світлі їхні кольори виглядають майже нереально. Жовтий, блакитний, зелений і рудий зливаються в одну яскраву мозаїку. Це бджолоїдки. Їхній голос звучить як швидкі дзвінкі поклики, які постійно лунають у повітрі, коли птахи кружляють над колонією. Бджолоїдки – справжні майстри повітряного полювання. Вони ловлять комах прямо у польоті, демонструючи дивовижну маневреність. Їхня улюблена здобич – бджоли, оси та жмелі. Перед тим, як проковтнути комаху, птах виконує дуже точний рух. Він б'є здобич об гілку або камінь, щоб зламати жало і видалити отруту. Ці птахи живуть великими колоніями. У крутих піщаних берегах вони риють довгі тунелі,
які можуть сягати більше метра у довжину. Усередині таких тунелів розташовані гніздові камери, де ростуть пташенята. Коли десяток бджолоїдок одночасно літають над схилом, постійно перегукуючись між собою, це виглядає як справжнє повітряне шоу. Очеретянка. Біля тихих водойм, де росте густий очерет, іноді лунає дуже швидкий і складний спів. Він складається з десятків різних нот, які змінюються настільки швидко, що здається, ніби птах просто безперервно імпровізує. Це голос очеретянки. Попри маленький розмір, ці птахи мають один із найскладніших співів серед європейських птахів. Деякі види здатні виконувати сотні різних звуків у межах однієї пісні. Очеретянки майже весь час проводять серед густих стебел очерету. Вони чудово рухаються між ними, швидко перебираючись по вертикальних стеблах і майже не показуючись на відкритому місці. Через це часто буває так, що спів лунає буквально поруч, але самого птаха знайти майже неможливо. Ці маленькі співаки є справжніми мандрівниками. Після літа вони вирушають у далеку подорож до тропічної Африки. Шлях їхньої міграції може перевищувати кілька тисяч кілометрів, і навесні вони знову повертаються до тих самих очеретяних заростей, де їхній швидкий спів знову наповнює повітря. Канюк. Високо над полями іноді можна побачити великого птаха, який повільно кружляє у небі. Його крила широко розкриті, і здається, що він майже не рухається. Це канюк – один із найпоширеніших хижих птахів України. Його голос протяжний, трохи жалібний крик, який часто звучить над відкритими просторами. Саме цей звук багато людей впізнають із фільмів про дику природу. Канюки майстерно використовують теплові повітряні потоки. Підіймаючись у них, птах може довго триматися в небі, майже не витрачати енергії. З такої висоти він уважно оглядає землю. Його зір настільки гострий, що канюк здатен помітити дрібного гризуна серед трави. Коли здобич знайдена, птах раптово складає крила і стрімко падає вниз, перетворюючись на справжній живий снаряд. Через таку поведінку канюки часто здаються спокійними спостерігачами неба, але насправді це дуже ефективні мисливці. Світ птахів України – це цілий невидимий концерт, який звучить щодня навколо нас. Багато з цих голосів ми чуємо постійно, але рідко замислюємося, хто саме їх створює. І, можливо, наступного разу, коли вранці пролунає спів у саду або вночі з лісу долине дивний поклик, ви вже будете знати, за кожним із цих звуків стоїть дивовижний птах із власною історією. Дякую за перегляд, вашу небайдужість до тварин та вашу допомогу їм. Я завжди у описі залишаю соцмережі тих, кому я сама допомагаю донатом на опіку над тваринками. Низький уклін, якщо ви також не стоїте осторонь і допомагаєте безпритульним. Добро починається з кожного з нас. Слава Україні та її героям! Бережіть себе та природу!